А ось мій Убер під'їхав. Чуєш, горило? А в тебе там немає в салоні солодких запахів, бо мене вгачує. А я ось вранці прокинувся і думаю, який політичний... Президент, він думає. Той, у кого син живе тут або в Америці. Я твій син. Мене звати Вася. Ти попросив, щоб я до тебе приїхав. Та-дам! Богдан! Богдан, він не стріляє! Богдан! Він не стріляє! Вася! Спокійно. Та я спокійний. Повільно поклади пістолета на стіл. Та я і швидко можу, але він не стріляє! Ей! Прибери палець та з гачка! Та він не стріляє! Поживеш пару місяців в Україні, помаячиш тут фейсом, а коли президент заспокоїться, підеш назад. Зрозумів? Так це ж недалеко. Ну то погнали. Погнали. Де ключі? Погнали. Нереальний копець. З 1 січня у кіно.